Станом на ранок 21 квітня на Дніпропетровщині виявили 771 новий випадок коронавірусної хвороби. Одужали 1917 мешканців області. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Крім того, у відомстві розповіли про темпи вакцинації в області. Зокрема, виконувачка обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я Вікторія Кулик повідомила, що вже провели імунізацію підопічних і працівників геріатричних пансіонатів, а їх в області налічується 8 тільки комунальних. Приватні заклади повинні подавати заявку на щеплення своїх співробітників та підопічних. І також стало відомо, що Кабінет міністрів продовжив режим надзвичайної ситуації через пандемію коронавірусу до 30 червня. Ми отримали першу партію Пфайзера Комірнаті. Хочу подякувати нашим медичним працівникам. На ранок ми вже завершили вакцинування вакциною Covishield і будемо очікувати на наступні партії, які буде нам доставлено з Міністерства охорони здоров'я. Будинки для людей похилого віку, вони є не тільки державні, скажімо так, комунальні і приватні. Зараз вони поповнюються списком і вони будуть йти в першу чергу. І потім уже всім іншим категоріям. На сьогодні ми провели щеплення в 8 таких будинках. Станом на 21 квітня американо-німецьким препаратом Pfizer на Дніпропетровщині вакцинували майже 250 людей. На черзі рятувальники та інші працівники служби надзвичайних ситуацій і прикордонники. А як щеплення відбувалося в обласному геріатричному пансіонаті, бачила Наталія Гейман. Чотири мобільні бригади, які вакцинують препаратом виробництва Pfizer, активно працюють у Дніпрі, Кам'янському, Томаківці, Кривому Розі. Найперше щеплюють людей в інтернатах закритого типу. Наступна група – рятувальники ДСНС та прикордонники. У Дніпропетровському геріатричному пансіонаті за перший день вакцинували понад 100 підопічних та співробітників. Дійсно, сама краща вакцина Pfizer – дійсно приїхала для людей похилого віку, для людей з інвалідністю першої та другої групи і для людей, які потребують стороннього уходу. Мобільна бригада складається з 5 медиків, які спочатку роблять медичний огляд, далі вакцинують. Після процедури пацієнт ще 30 хвилин знаходиться під наглядом лікаря, аби медики могли переконатися, що у людини не виявилося побічної реакції на вакцину. Розповідаємо пацієнтам о необхідності вакцинації, тому як їх тут дуже багато, їх тут більше 600 чоловік, і всі люди преклонного віку, і всі люди з хронічними захворюваннями, тому ми вважаємо, що для них вакцинація – це є перша необхідність. Перші 1170 доз вакцини виробництва компанії Pfizer Дніпропетровщина отримала 18 квітня. Всього на область очікують трохи більше 11 тисяч доз. В область препарат доставлятимуть невеликими партіями, адже вакцина може зберігатися у розмороженому вигляді не довше 5 діб. Це перша прививка, через 20 днів ще одна буде, вторая. В першу чергу, щоб нікого не заразити, і самому ж не заразитися. Це все-таки опасна болезнь.